Зараз, мабуть, рано говорити і потім проводити саміт миру. Треба проводити саміт війни, оскільки, перш за все, спочатку треба перемогти у війні. І це має бути наша спільна мета. Ми повинні надати все необхідне для України, для досягнення цієї цілі. Для того, щоб Україна могла виграти цю війну однозначно і безповоротно. Я був в Україні кілька тижнів тому, спілкувався з українцями, і я знаю, що цей процес треба пришвидшити. Це має бути для нас нашою спільною ціллю. Я бачив всі комюніке саміту у Швейцарії. Я думаю, що ідея, що ми могли би запросити Росію зараз до переговорів, і щоб Росія сиділа за столом, була би дуже оманлива. Вою, по суті, ми можемо говорити з Росією. Ми не можемо говорити з Росією, поки путінська Росія не зазнає повної поразки. Тому що кожного разу, коли говоримо про мир, звичайно, це підтримує багато російських наративів, які ми все ще спостерігаємо в багатьох столицях. І нам треба, що нам треба один день піти на поступки Росії, якось домовитись про що. Я думаю, це дуже вводить в обман. Я думаю, що саме слово «мирні переговори» – це те, від чого ми мусимо утримуватися в розмовах. Дуже дякую. По-перше, я хочу подякувати вам за дуже потужну в політичному сенсі мову, яку ми чуємо, особливо з Парижу. І це нам надихає. Але що ми чуємо від Угорщини, що Угорщина вибрала новий офіційний лозунг для президентства Європейському Союзі, яка звучить «Зробимо Європу великою знову». Це щось нам нагадує. Чи не думаєте ви, що ми можемо спостерігати за появою конфлікту в Європі, який підірве єдність перед агресором? Як вам подобається цей лозунг? Як вам подобається зміна політичних настроїв? Чи вони серйозні? Я маю сказати, що позиція Угорщини щодо України, Словаччини щодо України, деякі заяви, які роблять австрійські лідери після цього саміту. Звичайно, мені цікаво дуже дізнатися, що буде наступне у Франції. Я сподіваюся, насправді, що французи зроблять правильно. Правильний вибір, тому що якщо праві, крайні праві у Франції переможуть на виборах, це буде великою катастрофою для Європи і, безперечно, для України. Але я думаю, що будь-який лозунг про те, щоб зробити Європу великою знову, такі речі без справжньої відданості відданості, щоб бути найсильнішими відносно Росії, буде вводити в оману. Я не бачу втомленості, я не бачу, щоб це мало місце, але я думаю, що може бути певна, звичайно, спокуса. І ми очікуємо подивитися, що буде далі у Франції, а в Сполучених Штатах у листопаді. І тому я вважаю, що нам необхідно прискоритися. Нам все чітко треба зробити. І я думаю, що одного дня нам потрібно залучитися до цього всього. Але я маю сказати, що ми не повинні відставати від того, що відбувається. Ми мусимо продемонструвати справжню відданість тому, щоб Україна перемогла будь-якою ціною, яка необхідна для перемоги. Дякуємо, Ніколя.